Добрий день, це канал «Я і мамині тваринки», і ми з вами коло кіз будуємо моїх козявок. Так, і будемо балакати, задали мені питання, розказати, забула взяти зошта свою, сказати хто. Ну, кому цікаво дуже хто, зайдіть на канал «Я і мамині тваринки», там є те питання. Будете бачити, хто задав. На каналі «Я і мамині тваринки», там є це питання. Так. Чого коза абортірує? Чого воно так? От, що не можна, щоб коза доносила. Може бути в козі причина, що вона не має, не вистачає її поживи. І через те вона не може доносити козенят. І вона абортірує. Замало поживних вітамін, замало всього смачного, як то кажуть, і через те вона не може доносити. Буває таке, що коза, якщо чогось злякається, от так, пташка зірвалася, миш вскочила десь звідси чи не звідси, чи ви залетіли хутко в хлів, гупнули, барабахнули, тарабахнули чим-небудь, коза злякалася, від цього автоматично, якщо вона сильно перелякана, вона автоматично 3-й, 9-й, 12-й день абортірує. От, оце таке діло. А може коза кожен раз абортувати, якщо вона була перший раз абортувала, до місяця ви її знову покрили, і вона знову вам абортує приблизно в той самий час. Бо якщо коза абортувала, не можна крити до місяця часу козу. Навіть якщо її завтра місяць, не лізь, бо набереш лапа. Навіть якщо її завтра місяць, а сьогодні вона до козла зірвалася, крити її не можна. От місяць буде, от тоді можна крити. Так мене вчив наш ветлікар. Ще навіть не той. Куди ти кажу? Я що не чую, не ясно сказала? Навіть не той, що зараз у мене є ветлікар, хоча той теж мені казав. А ще до того лікаря був у нас тут старенький такий ветлікар, і теж він так мені казав. Так що ото таке діло. От, так, ще яка причина може бути? Коза козу стукає в живіт. Так, вроді дивиться, вона не зачпає одна другу. Ходять хліві в'язані, котрась котрусь лупнула ненавмисне в живіт. І навіть, як ти казав, і не хотілося сильно лупити, а вона собі так. Щось їй десь муха вкусила за жопу, і вона зі злості ту стукнула. І вже автоматично вона... Чекай, шоколадочка. Від цього може скинути козенят. Так само, якщо ви козу стукнули по вусі, ну, тако взяли рукою, тако, бах, по вусі, від цього теж може скинути. Або по носі, якщо стукнули, теж від цього коза... Кнопка! Від цього може скинути козенята, абортувати. Не можна бити козу ніколи по носі. От. Оце такі діла. Ну, і якщо вона вас весь час абортує, треба звернутися до ветлікаря. Я ж тебе влупила. Ти так злякалася, аж носа підсунула, щоб я ще чухала, да? Але ж ти вреднюча. Але ж ти нахлюча. Коза, хто такий вредний, ага? То не ти часом, лапочко моя. От. Оце таке діло. Звернутися до ветлікаря, щоб він козу вам пролічив, бо значить, не є ще якийсь гормональний збій, щось їй кудись не вистачає, і вона через те вас абортує. От. Так що оце такі я самі важливі фактори назвала, чого ваша коза абортує. От. І такі-то анекдотики, так, такі-то баючки. Люська, не лізь до лап, до кит, те, до мишки малої, малишки.
От. Так що треба дуже бути уважним за худобою, якщо ви хочете, щоб було здорове потомство, щоб все було добре, треба й пильнувати, бо якщо... Кнопка! Бо якщо не пильнувати, то є проблеми. Ну, є, звісно, такий фактор, як на полі, коза пасеться, то тут ви вже її так не впильнуєте, бо моя пташка коло неї зірватися з трави, може, той, може заєць вискочити, так як в мене був. Отут в мене коза стояла, звалася Люська, теж Люська, так, да, під стіною, і пасла я кози, і заєць так крепко заснув, що вона на нього стала. І як він з-під неї рванув, вона так злякалася, аж на хребет перекинулася, впала. От. І на третій день вона скинула троє козенят мені. Вона вже була тоді щось за половину кітна, вже файні козенятка, видно було, що козенятко, а не кусок якоїсь нарості, ну як мається на увазі, що кусок м'яса, вже видно було, що козенята. От. І був такий мені прикрий факт. Я зараз тебе як тако наб'ю. Чуєш? Зараз тако як наб'ю. Я ж тебе б'ю. То нічого, що я тебе б'ю. Лапка. Балдєж, да? Вона аж голову звернула. Що ти їй будеш казати? Кай, чухай. Їдж, вибирай муку. І оце такі є справи. Так що... Там на полі ви не впасете, не вдивиться. Може бути, що собаки злякалася. Може бути, що собака десь за ногу чи за носа зубами взяв. Він навіть її не розкусив, але злякав. І вже вона від того може... Лапочка, я тебе люблю, но прийми голову. Бігом. Бігом. О. І може бути від такого, що скинути козенята. Треба сам перед... подивитися, що і до чого, і як. Оце такі справи. Так що, не знаю, вроді я все розказала по цьому питанні. Все, що я знала. Кнопка! Що я знаю, які причини є, від чого коза абортірує, бо казали розказати, чого так може бути і від чого. Ну, я розказала те, що я знала, я все розказала. Ну, а ви маєте можливість, не забудьте поширити мої відео в других соцмережах. І підписатися, хто ще не підписався. І всім всього самого найкращого. Всім удачі, всім крепкого здоров'я. Щось там дере. Все часу немає. Кабанисько здоров'я. І всім всього самого найкращого. Головне крепкого здоров'я. Не забувайте заходити на мій другий канал. Я і мої кози підписуватися. І будемо дружити. І всім всього самого найкращого. Ага. Казали, ти тих двох чухаєш, а кривої не чухаєш. Я криву до того чухаю, бо вона потім, як не почухана, вона робить вред. Починає нагліти, да, крива? А як же, кажу, я ж теж хочу, щоб вони чухали. Ага, ти вже підступися. Ну, дай голову, давай. Дістати не можу. А ну тебе, ти вредна. Що? Що? Пальця порізала, я знаю. Люба вміє. До бляхи гахнула. І розрізала. От такі то діла. Ладненько. Що? Що ти ще заглядаєш? А? Що тобі? От та їсть, а ти не можеш дістати, бо я тут стою, да? От проблема. Ти ж своє виладувала. Так що, свободна, як морі пароплав. І оце такі то діла, ладненько, все. Всім всього самого найкращого, крепкого здоров'я і удачі. До зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па. Тривати, куди ножку затерла? Почушкати хочеш, так? Да?